Перевірки не на часі, український бізнес їх не витримає. Так вважають в опозиції. Уряд, навпаки, має вжити комплексних заходів і підтримати підприємців, як це роблять у цивілізованих країнах. Зменшують тарифи і надають доступні кредити. Це реструктуризація зовнішньої заборгованості. Першочерговий крок – це зменшення вартості енергоносіїв. Першочерговий крок – це збільшення надання доступних кредитів, тому що анонсували програму для бізнесу з кредитами доступними, дали на всю країну за весь цей період аж 5 мільярдів гривень. Це ніщо порівняння з тим, що потрібно і взагалі що виділяють інші країни на підтримку своїх економік. І тому ці речі повинні бути втілені якнайшвидше, тому що бізнес і підприємства чекати не можуть.